Представники громади та учні чекають на посла Сполучених Штатів Америки в Україні Марію Йованович. Вона має відкрити автоматизовану обсерваторію. Я думаю, що це дуже хороша новина про партнерство між Сполученими Штатами Америки та Україною, про розвиток України і розвиток децентралізації, і про можливість, яку отримали ці територіальні громади. Завдяки збільшеним бюджетам ми допомагаємо реалізувати ці проекти. Я була досить здивована тим, що приїду у невеличку громаду і побачу тут обсерваторію, коли учні мають можливість відкрити нові астероїди. На гостей в школі чекали 20 учнів 4-11 класів. Побачив першу сонячну систему учень 4 класу Богдан Антошишин. Я бачив вже майже, ще би чуть, і я побачив саму головну дірку на місяці. А що то метеорити падали різних розмірів там? Мене здивувало більше там Юпітер. Що то така газова система, що просто можна, хочеться просто взяти той газ і просто взяти і спробувати хімічну реакцію якусь зробити. Учень 8 класу Устим Бутрин за допомогою телескопа досліджував спіральну галактику М63. Бачив, як користувалися обсерваторією, за її допомогою вже спостерігали за Сонцем, Місяцем, астероїдами, робили фотографії різних галактик і планет. І як бачимо з цього знімку, якість фотографії дійсно є дуже доброю. І на відміну від старіших телескопів, на цьому можна більш детально розгледіти галактики і планети. Долучився до створення автоматизованої обсерваторії астроном-аматор Сергій Вербицький. Ми вирішили це робити, якщо робити, то робити на серйозному рівні. Тобто ми зробили цю обсерваторію, нею можна проводити будь-які дослідження. Тобто там стоїть телескоп, діаметр головного зеркала 375 мм, світлосила 1 до 3,5. Тобто цей телескоп дозволяє проводити, наприклад, спостереження за астероїдами, спостереження за кометами, фотографування галактик, спостереження за планетами Сонячної системи. Тобто діти наочно можуть побачити, як на Сатурні, наприклад, вирують шторми. Вони можуть побачити кільця на Сатурні. Тобто їм не треба безкінечно розказувати, що от є такий Сатурн і на ньому там якісь є шторми. Дитина прийде, один раз гляне, і після цього, коли вона побачить цей шторм на Сатурні, чи кільця на Сатурні, чи хмари на Юпітері, чи фазу Венери, чи ще щось таке подібне, вона зрозуміє, наскільки глибокий цей наш Всесвіт. «22 грудня 2017 року представники програми «Добре» подарували Лозівській опорній школі ось цей телескоп. Сьогодні запрацювала автоматизована обсерваторія. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.